І Слово стало тілом і оселилося між нами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященний Владико Андріє, всечесні, преподобні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує велике свято. Можливо, одне з найбільших свят, присвячених Пречистій Діві Марії – свято Благовіщення. Святкуючи цей день, ми начебто запрошені до особливого слухання Божого Слова про одну подію. Подію, яка стала поворотною в історії спасіння людства. Тоді, коли архангел Гавриїл прийшов до Пречистої Діви Марії в тій хатинці в Галилеї, в місті Назарет, і сповістив їй, благовістив їй про те, що вона стане матір'ю Сина Божого, в той момент почався новий етап спасіння людства. Ми можемо сказати, розпочався час нового заповіту. Але для того, щоб справді вглибитися всю велич цієї такої тихої, для багатьох незнаної події, сьогодні, в цей день, коли ми служимо літургію Івана Златоустого разом із вечірнею, давайте послухаємо і співставимо ще одну подію, яка стала поворотним моментом історії спасіння у Новому Заповіті. Сьогодні у старозавітніх читаннях ми чули про покликання Мойсея в пустелі. Мойсей серед пустельного місця побачив палаючий кущ, який горів, але не згоряв. І з того куща до Мойсея Господь промовив: «Мойсею, я є Бог отців твоїх, Авраама, Ісаака і Якова. Голос плачу, крику мого народу дійшов до моїх вух. І ось я посилаю тебе». Мойсей отримує покликання для того, щоб вивести Божий народ з єгипетської неволі. Але Мойсей на те покликання відповідає запитанням: «Боже, як твоє ім'я? Бо я прийду до твоїх людей, а вони мене запитаються, який Бог до тебе промовив?» І Господь Бог розкриває своє таємниче ім'я, каже: «Я є той, хто є». Той, хто є з тобою, хто й то зараз починає велике діло визволення свого народу з єгипетського рабства. Той, хто є, послав тебе. І з цього моменту починається велика історія виходу Ізраїля з єгипетської неволі до обітованої землі. Дуже глибокі паралелі ми маємо із сьогоднішньою подією Благовіщення. До цієї маленької хатинки в Назареті приходить архангел Гавриїл і каже: «Радуйся, благодаті повна! Господь з тобою! Благословенна ти між жінками! Ти народиш сина, даси йому ім'я Ісус, і він сином Всевишнього назветься». Цікаво, що теж Пречиста Діва Марія, подібно як Мойсей, на це благовіщення відповідає питанням: «А як це мені станеться? Бо я не знаю мужа».
І тут Гавриїл, його ім'я означає «сила Божа», каже їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе». Гавриїл об'являє їй якесь дивне, незбагненне значення слова «син». До цього моменту і з цього моменту благовіщення у всій вселенні, на небі і на землі, є тільки дві особи, які можуть до Бога сказати «сину». Це є Отець Небесний, який у святі благовіщення відкриває своє батьківство. Якщо народиться Син Всевишнього, то означає, що Бог наш для людини стає отцем, стає батьком, який піклується про свій народ. Але є інша, єдина людина, яка може Богові сказати «мій сину». Це є Пречиста Діва Марія, яка сьогодні приймає Сина Божого як свого власного сина. Син Божий сьогодні, в цей момент доброї вісті для людства, стає сином людським. Тому-то сьогоднішній тропар свята нам так говорить про цю ключову подію в історії нашого з вами спасіння. Сьогодні начало нашого спасіння. Син Божий сином людським стається, і Гавриїл благодать благовіствує. Сьогодні, в той момент, коли Пречиста Діва Марія приймає це Боже запрошення, себе виявляє як слугиня Господня, цей момент згоди цього вічного спасительного дівочого «так» на слово сили архангела, Бог стає людиною. Дух Святий в цю мить сходить на неї. Появляється дія ще одної третьої особи Пресвятої Троїці. Отець проявляє своє отцівство, Син Божий стає сином Діви, воплочує, а Дух Святий довершує це таїнство. Сьогодні початок нашого спасіння. Ці події такого дивного діалогу між дівочим серцем і глибиною Божого батьківства, коли відкривається по-новому зміст слова «син», відкриваються глибинні засади, підвалини існування Христової Церкви. Сьогодні оновлюється людський рід. Тому що в лоні Пречистої Діви Марії зачинається новий Адам, родоначальник нового людства. А вона у своєму дівицтві стає матір'ю не тільки Сина Божого, але усіх тих, які повірять у це таїнство. Сьогодні новому людству Господь дарує нову Єву, матір усіх живущих. Те, що діється, святі отці окреслили одним словом – таїнство воплочення Божого Сина. Бо в одній особі Сина Божого, який предвічно народжується від Отця поза часом і простором, поєднюється Божа і людська природа. Сьогодні таїнство воплочення відкривається ним як зміст існування Христової Церкви. Бо це воплочення, як нас навчає у цій церкві, Господь Бог хоче продовжувати
в часі і просторі існування людства аж до кінця світу. Сьогодні тим лоном, якому повсякчасно в різних народах, в різних історичних періодах хоче продовжити наш Небесний Отець силою Святого Духа воплочення свого Сина, є Церква Христова, є ми з вами, є віруючий народ. Це сьогодні. Ми у цьому святі є запрошені, так само, як Пречиста Діва Марія, не тільки слухати те, що до мене промовляє Господь Бог, але слухатися. Означає підчинити йому своє життя, свою волю. Разом з Пречистою Дівою Марією сьогодні сказати на голос Отця, який до мене промовляє, що Він хоче мені сьогодні Духа Святого дати, щоб я своє тіло віддав для воплочення Сина Божого. Ось ці сакраментальні слова. Ось я, слуга Господній, ось я, слугиня Господня. Нехай сьогодні у цьому святі мені, Боже, станеться за Твоїм Словом. І тоді, як каже апостол, Слово стало тілом і оселилося між нами. Немає духовного життя без присутності в серці людини Духа Святого. Немає християнського життя, коли ми відмовляємося втілювати нашу віру в наше життя. Немає християнського свідоцтва у світі, коли християни лише слухають Слово Боже, але відмовляються його виконувати. Сприймають Боже Слово як якусь високу ідею далеко від свого життя, а живуть так, якби Бог не існував, говорив святий Папа Іван Павло ІІ. Сьогодні, в цьому святі, кожен з нас є запрошений перевірити, наскільки я воплочую у щоденних моїх особистих вчинках Боже Слово, мою віру. Бо лише тоді, коли я відкриюся на це Боже Слово, лише тоді Дух Святий знайде в мені своє місце і свою оселю. І те, що неможливе людей, стане в мені можливим задля присутності, діяльної присутності сили Божої. Свято Благовіщення в нашій церкві є традиційно святом, де ми особливо молимося за ще ненароджених дітей. За тих синів і дочок України, які Господь Бог дарує нашому народові, дарує батькам. Але вони, зачинаючись у лоні своєї матері, ще очікують свого народження. Великим лихом є тоді, коли лоно матері перетворюється на лоно смерті. Як важливо, щоб матір і батько, які почули це благовіщення про те, що Господь Бог дарує їм нове життя, нову дитину, сказали Богові: «Ось ми слуги Твої, ось я слугиня Господня, нехай, Боже, мені станеться по Твоєму Слові». Як важливо, щоб мати, яка почула добру новину про початок нового життя у її лоні, промовила до неї: «Дитино моя, сину мій, доню моя», і прийняла це життя. Збудувала отой життєдайний стосунок із своєю дитиною. Лише тоді сила благодаті цієї доброї новини перемінить життя тої мами, того тата, тої родини і того народу. Бо той народ, який вбиває своїх ще ненароджених дітей,
немає майбутнього. Це знаменні слова, які папа поляк Іван Павло ІІ промовив до польського Сойму, до свого народу, закликаючи прийняти цей великий задум спасіння, який Господь Бог має по відношенню до історії цього конкретного народу. Ми сьогодні просимо, Пречиста Діва Марія, будь нашою учителькою віри. Навчи нас, християн України третього тисячоліття, бути справжніми слугами Господніми. В момент лютої бурні із російським агресором дай нам силу віри, щоб сила Всевишнього нас оцінила, щоб ми могли почутися сильними Твоїм Словом, Твоїм Духом, щоб ми могли у Тобі здійснити те, що не під силу жодній людині, перемогти гріх, смерть, диявола і його слуг, вийти з тої рабської неволі, в яку знову вкотре заганяє нас людська неміч, людська злість, хтивість нашого ворога. Пречиста Діво Маріє, через Твої молитви голос крику і плачу нашого народу дійшов сьогодні до вух нашого Бога, Отця і Спасителя. Нехай нашому народові станеться за словом спасіння нашого Бога Отця, Його Сина, який воплочується в тілі українського народу, силою і діянням Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!